нас є вже перший експерт, не будемо затягувати з нашими розмовами. Отже, Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент. Пане Петре, все ж кажемо вам доброго дня та слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, які ви бачите висновки і тенденції з цього сьогоднішнього ракетного масованого удару? Двома хвилями рухалися ракети, ми всі вранці слідкували. Напевно, траєкторія їх через усю Україну пролягала. Були навіть повідомлення, що і на Закарпаття тримали курс ракети, але тим не менше є влучання на заході України, в Києві, в енергетичну інфраструктуру, і вже Укренерго про це повідомляє. Почалися атаки на енергетичну інфраструктуру України? Однозначно так. На превеличий жаль, це дуже прикро говорити, але для мене нічого нового немає. Те, що вони будуть це робити, для мене стало очевидно ще у кінці весни, коли з відкритих джерел ми знайшли чимало достовірної інформації, що вони поставили на конвеєр в першу чергу ракету Х-101, 3М14 калібр і навіть Х-47. Аналізуючи ракетні удари червня, липня, серпня і от уже зараз половини вересня, однозначно доходимо до висновку, що вони накопичували боєкомплект. І іншого сценарію, як завдавати ударів по критичній інфраструктурі, а супутньо і по інших цивільних цілях, вони не будуть і не мають. Іншої філософії. Буде так, як воно є. На жаль, дуже прикро. Боєкомплект мають щонайменше від 60 до 80 ракет. Вони оцих класів перелічених на місяць виробляли, зібрали якусь кількість, будуть застосовувати. Правда, поки що показники грудня 236 ракет не подолані. На жаль, така сувора дійсність. Розуміємо, що це буде. Працює протиповітряна оборона. Дбаємо про свою безпеку. Ви сказали про роботу протиповітряної оборони. Якщо порівнювати з схожим періодом минулого року, коли починали росіяни атакувати енергетичну інфраструктуру, який тоді був стан протиповітряної оборони і зараз, якщо от в порівнянні? Він суттєво зріс, кратно зріс, набагато зріс. В якісній частині і в кількісній в тому числі. Взагалі Україна в частині протиповітряної оборони унікальна держава. Поза 3,5 тисяч найрізноманітніших зенітно-ракетних комплексів з переносними включно передали нам союзники. А в частині номенклатури це щось безпрецедентне. Нічого подібного на планеті Земля немає. Але є один дуже серйозний момент. Зенітно-ракетне протиборство – це нескінченна радіофізика. Підкреслюю, нескінченна. От вся радіофізика, ми зараз сидимо з вами, я в себе на робочому місці, ви в себе у студії, вона є навколо нас. Це тканина, вона дуже складна. І противник таки побудував другу ракетну школу у світі, їх не можна недооцінювати. Вони навчаються, вони шукають шпаринки у нашій протиповітряній обороні і будуть їх знаходити. На жаль, набиратися мужності, терплячості і пережити ще один сезон. Так воно буде. Ніякої зміни з їхнього боку не станеться. Завдавали ударів, завдають і будуть завдавати. Правда, знову ж таки, чи вийдуть за показники грудня минулого року, для мене поки що питань. От ви сказали про те, що противник справді, на жаль, навчається і знаходить шпаринки у нашій протиповітряній обороні. Якщо поглянути, ну, принаймні за повідомленнями, як рухаються ракети, ті, які прилітають на Львівщину, вони найчастіше заходять через Франківщину. Ну, це таке моє спостереження, можливо, воно помилкове. А от що ви скажете, так, ну, можна сказати, через південь Західної України, і потім завертають на Львів. От там ця шпарина, яку, можливо, треба допрацювати? Ну, та допрацьовувати треба усі шпарини. Крилата ракета нескінченно змінює своє положення, нескінченно змінює свій рух. Плюс, скажімо, та сама Х-101 має унікальну систему обману радіолокаційної нашої мережі. Таких 12 сигар чи капсул закладаються в головну частину ракети, коли вона розуміє, що по ній працює радар, вона їх вистрілює, там такі дуже тонесенькі дротики, півміліметра, може і міліметр, створюється велетенська хмара цих дротиків в окремо взятій частині неба і радіолокація направду сліпне. І це не єдиний спосіб. Їх дуже багато. Противник постійно шукає алгоритми, як ракета має змінювати свій рух. Це полювання кота і миші. Україна – велика держава, підкреслюю. 603 квадратних кілометрів всієї нашої
території з Кримом і окупованою частиною, і розробити абсолютно ідеальні алгоритми, так не буває у природі. Навіть замінити залізний купол ізраїльський, котрий працює проти кустарних ракет, підкреслюю, це бойова частина, до неї припрацьований чи приладнений двигун, і воно полетіло. І навіть цей залізний купол усе рівно не може на 100% збивати оці системи. Це при тому, що локалізація запуску у палестинців дуже обмежена. Вони не можуть вийти за сектор Газа і за саму Палестину. Тобто всі ті траєкторії промацані безліч раз. І все рівно на 100% не збивають. То що говорити про таку величезну країну, як ми? Скажіть, будь ласка, кілька днів тому була атака також масована і також дуже багато шахедів, напевно, вперше така велика кількість саме на Львівщину летіла. І вони от насправді, якщо довіряти повідомленням телеграм-каналів, а судячи зі всього, багато і офіційних про це повідомляли, ну, годинами шахеди кружляли над територією України і потім десь аж під ранок прилетіли на Львівщину і кілька вибухів було. Ми, напевно, всі, хто мешкає у Львові, бачили ці величезні кулеметні черги, коли намагалися збити ці шахеди. В чому проблема саме протидіяти шахедам, враховуючи, що інформація стосовно їхнього заходження в повітряний простір України, ну, дуже часто є наявною вже годинами, але тим не менше вони там прориваються крізь Тернопільську, Хмельницьку, Вінницькі області і от сюди навіть до Львівщини долітають там ну, реально, там 3-4, навіть 5 годин, мені здається, ці шахеди знаходилися у повітряному просторі України кілька днів тому. Шахед летить дуже низенько, це 20 метрів десь у тих межах. Він так само змінює нескінченно свій рух. У ньому є закладена апаратура, яка розуміє, що по ньому працюють засоби радіолокації. Шахед зручна ціль для збивання, скажімо, великокаліберними кулеметрами чи перенесними зенітними ракетними комплексами Хім-92 «Стінгер», чи ще радянські «Ігла», скажімо, вже є французькі «Містраль» і тому подібне. Але в чому суть? Ніч. Людина має побачити цей об'єкт, вона має його побачити, зуміти взяти на мушку. А він не летить однією траєкторією, він нескінченно її зміняє. І виставити точку прицілення, ну це, направду, дуже складне завдання на тих кілька десятків секунд, що він заходить в зону ураження, скажімо, рухомої групи. Рухома група на автомобілях. Автомобіль може, має певні обмеження швидкості, а стрільба в русі, це взагалі фантастика. Це взагалі фантастика. Це треба мегапрофесіоналів, котрі мають на стріл саме такого типу десятки тисяч боєприпасів, підкреслюю, десятки тисяч. Це майстерність, яка відточується роками. Противник також це розуміє. Шахет рухається відносно швидко, 50 метрів на секунду. Це доволі багато. Запас ходу декларується у межах до 1500 кілометрів. Він може петляти довго. І от ми поєднуємо всі чинники і розуміємо, що вполювати його не так легко. То одним з найважливіших чинників для нашої української протиповітряної оборони – це обійти їхні радіолокаційні обманки, так би мовити. Та? І коли вже є точне визначення, де знаходиться в першу чергу крилата ракета, яка не випускає ці голки, які заплутують локатори, саме тоді ефективність зростає максимально. І це є майстерність Збройних сил України, в першу чергу, те, що ми збиваємо більшість. Саме так, все коректно, правильно зрозуміли. Ще раз, ну давайте собі ми уявимо сферу у 100 метрів. От уявляємо собі кулю, от стоїмо ми на відкритій місцевості, ми є в центрі цієї кулі, і от робимо її радіусом чи діаметром 100 метрів, так? От скільки в цьому діаметрі є точок, в які може зайти ракета? Та безліч. А якщо ще брати по півсферах, що може бути і з нижньої півсфери, і з верхньої півсфери. Це неймовірно величезна кількість потенційних заходжень. Умовно, якщо на 100 метрів, жердини товщиною 5 см і довжиною 6 метрів при швидкості 1000 км на годину. Зрозуміли порівняння? Це 100 метрів. А сфера реального повітряного простору накратно більше. Це десятки кілометрів. Той самий, скажімо, кинджал може завдавати ударів з висоти 20 кілометрів. 20. І ракета не летить, вона не стала на 20 метрів над землею і петляє, наче змійка. Вона нескінченно міняє кути. Підскочила на 10 метрів, відійшла на 15 метрів, взяла кут 45 градусів. Розумієте, це така спіралька.
спіралька, яка нескінченно рухається зі швидкістю, ну якщо, скажімо, конкретно ХАС, то пеша – це 740 кілометрів на годину. Це складно, а якщо ще й ніч, а якщо ще умовно є певні атмосферні явища, як туман, хмари і тому подібне. Ще раз, ми не дурні. Вони не дурні, не можуть їх такими вважати. І усе рівно коефіцієнт збивання навіть сьогодні ну колосально величезний. Колосально. Із 40, якщо я не помиляюся, 36 збито. Це дуже багато. Це величезне. Уявіть собі, що всі 40 долетіло. Що тоді? Це така біда, яку не можна осмислити. Але та сама ХА-101, це важка бойова частина поза 400 кілограмів. 420 чи 430, якщо я не помиляюся. Шахет. 136-й 50 кілограмів, 131-й 11 кілограмів, артилерійський снаряд класичний, штатний, 152 міліметру, це у межах 43, 46, 50 кілограмів, в залежності від того, яка комплектація, бо також є різниця. І як такий снаряд попадає у 45-тонну машину, він з неї робить друзки, просто друзки. То ми ж розуміємо, що 50 кілограмів – це багато, а 420 – це ще більше. Тому, на жаль, на превеличезний жаль, це все буде. Почалося, і треба до цього ставитися вкрай серйозно. На початку нашої розмови ви казали про те, як Росія могла накопичувати і накопичувала свій ракетний потенціал, навіть знаходячись під санкціями. На жаль, ми всі розуміємо, що цей паралельний імпорт і товари подвійного призначення – так чи інакше потрапляють на територію нашого ворога. Наскільки часто, на ваш погляд, росіяни можуть вдаватися до таких масованих ударів, як сьогодні? Яка періодика для них може бути, ну як сказати, для них може бути можливою? Я хотів сказати слово «прийнятною», але мені здається, слово «прийнятна» тут абсолютно недоречне. А от наскільки часто вони зможуть собі дозволити завдавати таких масованих ракетних ударів? Перерва орієнтовно, але це знову ж таки, це дуже такі дуже умовні цифри. Перерва від тижня до двох, максимум до трьох. Отак, десь плюс-мінус. Чому? Все ще дуже багато залежить від ракетоносія. Ту-95МС стара машина, наймолодший з них, 1994 року будівництва. Це дуже складна машина, особливо в двигунах. Вони потребують обслуговування, вони мають величезне навантаження на вузли і механізми. Сукупна кількість тих машин, які в строю, декларуються у межах 60, думаю, більш-менш робочі у межах 20. От десь так воно все і відбувається. Він може брати на борт до 8 ракет Х-101 або 6 Х-555, але вони ніколи так не беруть. Максимум 4, штатно 2. Чому? Ракета відносно важка, поза 2,5 тонни. І ми розуміємо, що 8 ракет – це дуже величезне навантаження на сам планер. Вони зношуються і рано чи пізно зносяться. Але це не місяці, це роки. І коли це та точка кінцевого зношення надійде, ну то це точно не у цьому періоді нашої екзистенційної війни. Цю зиму, чи правильніше казати цикл осінь-зима, ми обов'язково пройдемо під загроженістю ударів. На жаль, це така сувора дійсність, утретє про це кажемо. Як ви гадаєте, ну я розумію, що це такі трошки гадання на кавовій густині, так би мовити, яка зима буде складнішою, минула чи майбутня? Ну, я свій погляд упереджений викажу, упереджений. Тут, направду, вже мало аналітики, а скоріше більше такого звичайного громадянського розмірковування. Ця зима, ну, мала би в якійсь частині бути чуточку легшою. Чому? Ми суттєво наситилися засоби протиповітряної оборони значно краще, ніж ми приймали попередню зиму. Мінпочетверті «Патріот» оголошені в жовтні, а повноцінно почали працювати перед Новим роком. Тобто вони вже є в частині алгоритмів, мають серйозні напрацювання, більш ніж за півроку, на напрямі скоро рік біжить. Це дуже багато. І дійсно є великий приплив додаткових зенітно-ракетних комплексів. Це правда. Воно відповідає дійсності. Зайшли в значній, не скажу, якій кількості, додаткові ствольні зенітні установки, скажімо такі, як «Гепард», просто блискуча машина, дуже якісно працює. Зайшли додаткові «Насамс», зайшли додаткові «Мім-23 Хавк», зайшли «Сампті», їх також не було. Тому в частині купола ми підсилені краще. Плюс наступний момент. В листопаді місяці минулого року, знаєте, дизель-бензиново-генеруючий пристрій для власного дому господарства, щоб себе забезпечити електроенергію, було проблем.
було проблеми. Трудно з цим все було, доки ринок не наситився аж на кінець зими. Зараз до кольору, до вибору, так по-нашому по-галицьки. Скільки завгодно, де завгодно, що хочеш. Із великими павербанками все є. Тобто в частині персонального самозабезпечення ситуація набагато краща. Але знову ж таки, тут дуже складне, ну, даруйте десь навіть, може, філософське питання. Ну, а людське життя коштує коли більше, минулої зими чи зараз? Ну, в цій частині, на жаль, буде боляче. Буде сильно боляче. От ви згадали, повертаючись до таких технічних можливостей Русні по нас вдаряти цими ракетами. Ви згадали про носії, ці тушки, які також треба обслуговувати, які, очевидно, зношуються, і коли вони ті ракети переносять на собі, це також якось технологічно не в кращий бік впливає. Я собі зверну увагу, оцей аеродром Оленєв, це там бозна-де знаходиться у Мурманській області, вони саме тому там їх і тримають, бо це така, так би мовити, їхній, ну, один з останніх доволі дієвих, на жаль, козирів у війні проти України, що цей аеродром знаходиться настільки далеко, що там нашими дронами, завдяки нашим розвідникам, нашій агентурі, яка, очевидно, працює в Російській Федерації, туди тяжко дотягнутися. Хоча там недалеко країна НАТО, Фінляндія, от зараз я по карті дивлюся, ну, але НАТО не воює з Росією. Саме так, це Мурманська область, це дуже далеко, але тут є, ну, вони мислять раціонально, як би там не було, вони намагаються убезпечити свої ракетоносії від потенційних ударів цікавими дронами, так ми їх називаємо, тими іншопланетними силами, котрі працюють на їхній території, але тут для них є складність, ми ж розуміємо, що, умовно, той самий Ту-95 МС, який злітав на аеродромі в Енгельську, від нас до них, саме цей аеродром, це десь 600-700 кілометрів. Тобто він перебуває у повітрі буквально якихось півгодини, здійснив пуски і пішов назад. І кілька тисяч кілометрів вже видовжується відстань, тобто він кілька годин має бути у повітрі. А це, знову ж таки, навантаження на вузли і на механізми. Тому це такий, знаєте, складний гібридний процес тривалого протиборства. І тут головне слово – виснаження. Хто кого швидше виснажить. Вони самі виснажаться в частині ракетоносіїв. І ракет, хоча в частині ракет, не виснажиться. Правда, не піднімуть планку виробництва вище, ніж 100 на місяць. Не піднімуть. Але і 60-80 на місяць – це також багато. Точка надлому буде. В цьому немає ні не меншого сумніву. Питання – коли і підсумкова ціна, яку ми заплатимо. Водночас сьогодні багато, в тому числі і ворожих інформаційних агентств, зазначало, що на тимчасово Кримський півострів була здійснена, можливо, як вони писали і казали, чи не наймасовіша атака українських дронів. Що вам про це відомо, які це має, скажімо так, і тактичні завдання, і стратегічні, більш довготривалі? Почнемо із тактичних. Для того, щоб зрозуміти їх, що там відбулося, потрібна достовірна інформація. Ми не вперше з вами спілкуємося. Ви знаєте, що я людина, яка любить оперувати перевіреними фактами, не займатися аналітичним вгадуванням, а перевіреними фактами. Тому треба направду дочекатися масиву інформації, особливо тої, котрій я персонально, як аналітик, довіряю. Бо в мене є дуже такі серйозні вимоги до експертування самої інформації, яка з'являється в інформаційному просторі. Тому маємо набратися терплячості і чекати. Але про стратегічний момент можемо поговорити вже. Ревізується їхня система протиповітряної оборони. І удари у першу чергу, це дуже серйозно, по заводу, на якому можна ремонтувати кораблі, це, направду, величезний крок уперед. Просто глобальний. Поясню, чому. Прекрасно, що відмінусувався один підводний човен класу «Варшавянка», дизель електричний, котрий завдавав ударів з підводного положення ракетами 3М14 калібр у модифікації НК, якщо я не помиляюся, а якщо помиляюся, то даруйте, бо вполювати таку машину в морі, не маючи власного підводного флоту, практично неможливо. Це було дуже дошкульно і боляче. Мінус один ВДК. Проєкт 875 також дуже добре, тому що це 500 тонн вантажів, які спокійно доводяться з материкової Росії у Крим. І це прекрасно, що ще третя машина мені, як видається, такого класу пішла на брухт. Але насправді досягнення, серйозне досягнення, це сам завод. Чому? Поясню. Конкретно на цьому прикладі саме цього човна.
Він, якщо не помиляюся, це Ростов-на-Дону. Він пройшов капітальний ремонт у 2021 році на суднобудівних заводах у Кронштадті. І от знов капітальний ремонт. Чому так? Тому що він працював у бойовому режимі, і знову ж таки, ми про це вже говорили, наприклад, літака, в ньому також зносилася велика кількість механізмів і вузлів. Він став на ремонт. А отже, сухий док знищений, там була пожежа. Якщо була пожежа, десятки кілометрів силових електричних кабелів згоріло, розплавилося. Величезна кількість і так дефіцитної апаратури і обладнання знищено. І потрібні місяці, якщо не більше, щоб цей завод відновити. А повноцінного такого ремонтного заводу на материкові Росії у них, ну, я не володію інформацією, чи є, я не хочу брехати, можливо, є, але розуміючи Кримський півострів як головну базу їхнього флоту, і там вся інфраструктура розгорталася, то мало імовірно, що, скажімо, у Новоросійську щось повноцінне є. Що це означає? Тих 4 чи 5 човнів, котрі залишилися, не будуть мати де обслуговуватися. Вони здійснять якусь кількість ракетних пусків і дійде точка загрози металу. Метал настільки буде втомлений, що він не зможе витримати роботи двигунів. Ти ж розуміємо, з торпедного апарата випускати таку ракету, ну це надскладне технічне завдання. А отже, може такий момент прийти, що як Курськ, там щось вибухне, і ще один човник утопиться, було би прекрасно. А насправді вони розуміють, що доведеться саме цю зброю призупиняти у своєму застосуванні. І це гігантський крок уперед. Але разом з тим ще не касовуємо можливість, бо як мінімум два важкі фрегати у них є, як мінімум ще, ну, більше навіть десятка легких, малих кораблів третього класу у них є. Маю на увазі Каракурт, Буян-М і проект 22-160 Василь Биков. От воно це все з цих є. Воно кожне має по 8 пускових установок на борту. Це багато. І воно ще не в тому критичному стані, щоб ми казали, що все, воно не може завдавати ударів. Буде завдавати ударів. Давайте поговоримо ще про лінію фронту. Минулого тижня і в останні дні з'являлася інформація про звільнення Андріївки. Така, знаєте, була багатостраждальна інформація. Спочатку оголосили, потім спростували. Потім те, що ми з вами, до речі, мені здається, і обговорювали, що були якісь стратегічні моменти, і не можна було одразу оголошувати. І цього тижня з'явилася інформація про звільнення Кліщіївки. Наскільки це важливо? І що взагалі, на ваш погляд, є зараз ключовим, що відбувається на лінії зіткнення безпосередньо військ Сил оборони України та загарбників окупантів в Русні? Ділимо фронт на два великі плацдарми – південний і східний. Розбираємо і деталізуємо, але перш ніж підемо до деталізації, скажу фундаментальне. Ми в зоні стратегічної рутини. Всі слова рутини розуміють. З дня на день буде отакому я зараз. З дня на день. Поки що ще немає точки, щоб її побачити по частині новизни ведення бойових дій чи новизни результатів. Поясню. Отже, починаємо з півдня. Південь проламали доволі велику діру в їхній обороні. Пройшли так звану першу лінію забезпечення, це мінно-вибухові загородження. До 5 пристроїв вибухові на 1 метр квадратний, мега багато. Нічого подібного, що ще в Другої світової війни не було, за винятком Ірано-Іракської війни. Я бачив своїми очима ті їхні мінні поля, там теж все дуже густо мінами всіяно, лежить досі, ніхто тим не займається, на мій погляд, і не буде займатися. Доторкнулися до другої лінії, там зараз будуть важкі бої. Друга лінія – це головна лінія. Тут величезна мережа шансів, тунелів, бліндажів, обладнаних позицій для артилерії і тому подібне. Її треба пройти. І третя лінія – це вже запасні позиції і уся логістика. Правда полягає в тому, що так звана ця лінія Суровікіна, котра загальною шириною сягає в межах десь 25 кілометрів, це єдина серйозна оборонна система, котра є взагалі по всій лінії розмежування. Як вдасться тільки її по-справжньому проламати і вийти у так зване стратегічне запілля, то далі має все піти веселіше. Навіть маємо шанс доторкнутися до північного Поазов'я, а це вже можливість перерубати так званий оцей Кримський коридор чи сухопутний коридор, і південний повар дійсно може обвалитися. Однак я не знаю, чи це станеться в циклі сухої погоди. От не знаю. Ще маємо як мінімум півтора місяця. Погода працює на нас. Осінь дуже тепла і дуже суха. Це більше вигідно нам, аніж їм. От це по південному плацдармі. По східному плацдармі там дихотомія, тобто подвійний зв'язок
Лиманно-Куп'янська дуга і Бахмут. Вони між собою зв'язані. Чому? Бахмут рухається до оперативного оточення і взяття Кліщіївки і Андріївки якраз крок у цьому напрямку. З Бахмута вони вийти не можуть, тому що це питання політичне. Путін нагородив їхніх не до героїв. І той контингент буде або знищений, а ідеально було, якби він був уполонений кілька тисяч росіян, щоб здалося уполон. Це б дійсно була перша серйозна точка надлому. Тому вони придумали Лиманно-Куп'янський напрямок. Він логічний для них. Чому з Росії легше довозити вантажівки в частині забезпечення і тиснуть там, бо вважають, що ми будемо знімати сили і засоби з Бахмутського напрямку. І от така рутина, а це рутина, вона повторюється з дня на день, з дня на день, з дня на день, буде тривати якийсь час. Коли прийде переломний момент, я не знаю, але він точно прийде, неминуче. Дуже би хотілося, щоб ще в циклі сухої погоди ми взяли в оперативне оточення Бахмут і доторкнулися до Північного Полазовія. Це був би колосальний успіх, підкреслюю, колосальний. Чи так буде, даруйте, буде чесно, я не знаю.